Сьогодні ми розглядаємо типи базисів поля над підполем та критерії визначення того, чи є певний набір векторів базисом чи не є. Запишемо так. Базиси поля над підполем. Нашому полі, яке складається з двох степені m елемент. І
що буде базисом F над K? Ми це вже знаємо, вже кілька, десь 3 чи 4 лекції ми це вже знаємо, що буде базисом. Які елементи гарантовано будуть базисом F над K у цьому випадку? 1, альфа. Ну, в тій теоремі, які ви формулювали, там, здається, було, ми їх позначали одиничка, тета, тета квадрат і так далі. Ну, а як замість тета написали альфа, то ви вже теорему і не визнаєте. То елементи 1, альфа, альфа квадрат. Це так, до альфа в степені m мінус 1, це буде базис f над k. Завжди, для будь-якого незвідного поліному. Пам'ятаєте, була в нас теорема, здається, вона називалась про просте скінчене розширення з 3 пунктів. У першому там був ізоморфізм, що фактор k від x, що k від x додати альфа, приєднати альфа, ізоморфний, точніше, k приєднати альфа, ізоморфний k від x за оцим поліномом фактор кільцю. Другий – це про те, що оці елементи утворюють базис і розмірність розширення до рівня m. І третій був там про додаткові, деякі додаткові твердження, які нам зараз не потрібні. Про деякі проміжні елементи, які лежать в якомусь полі там, між полем k і полем m. І ми знаємо, що оці елементи для незвідного поліному завжди утворюють базис. Так от оцей базис, базис отакого вигляду, отриманий з кореня незвідного поліному, називається поліноміальний. Оці вектори утворюють поліноміальний базис. Поліноміальний базис F над K. Ну і поліноміальний базис існує завжди. Для того, щоб його побудувати, нам потрібен всього лиш незвідний поліном відповідного степеню. Так, якщо сюди питань немає, давайте розглянемо приклад. Нехай поліном x в кубі плюс x плюс 1 є незвідним над f2. Тоді, якщо альфа його корінь, то ми знаємо, що альфа належить f2 в кубі, і елементи 1, альфа, альфа квадрат є базисом, базис F2 в кубі на F2. Всі елементи будуть знаємо, оскільки коли ми запишемо поле F2 в кубі, то який вигляд будуть мати його елементи? Це будуть лінійні комбінації від степенів елементу альфа, які строго менше за 3. Тобто від степенів нульової, першої і другої. Тобто кожен елемент можна придати в такому вигляді. Якщо ми змінимо поліном на інший, тут домалюємо квадрат, він залишиться незвідним, і всі ті ж самі елементи будуть базисом, ну тільки вже альфа буде коренем іншого поліну. Так. Сюди до цього прикладу немає. Тоді розглянемо наступний тип базису. Це нормальний базис. Значення 2. Нехай альфа належить F. Нагадую, що F – це розширення поля K в степені F, тобто F дорівнює F в степені M, K
базис, а це зовсім не гарантовано, що вони є базисними векторами. Якщо оці елементи утворюють базис, то такий базис називається нормальним. Третій базисний вектор,
альфа в четвертому, альфа в четвертому плюс альфа и плюс альфа квадрат. Да? Вот у нас альфа в четвертому плюс альфа квадрат, отримаем одиничку. Тобто за цих векторів ми можемо отримати будь-який базисний вектор, отже вони самі є базисом. Я витираю знак питання, так, це дійсно буде базисом. Тобто ось такий набір векторів, він не завжди буде базисом, на відміну від полінаміального. Колись буде, а колись не буде. Так от, є теорема, яка стверджує наступне. Зараз ми її запишемо. Доводити її буде, доводити це вона досить складно. Теорема перша – існування нормального базису. Належить F
рівня 0, то він належить альфа в степені n з дірочкою. Отже, орд альфа є дільником ку в степені m мінус 1. Тому альфа і ку, звичайно, будуть взаємно прості. Звідси випливає, що альфа і ку взаємно прості. Тому отут буде одиниця, і дійсно порядки спряжених елементів всі будуть однакові. Тому якщо в нас є нормальні базис, ми перевірили один елемент альфа, побачили, що він примітивний, то всі елементи теж будуть примітивними. Якщо альфа не є примітивним, в ньому якийсь інший порядок, то тоді в усіх цих елементів буде такий же самий порядок. Так, цю теорему ми доводити не будемо. Ви можете подивитись у підручнику її доведення у більш простому випадку і переписати собі посилання на ту статтю, в якій вона доведена. Так, це те, що стосується тих базисів. Ну, слід додати, в чому зручний нормальний базис. Чому ми взагалі розглядаємо, чому нам недостатньо полінаміального базису, чим нам зручно працювати в нормальному базисі. У нормальному базисі зручно підносити до степені P, де P є характеристикою цього поля. Зокрема, зручно підносити елемент до крутого степеню. Дивіться, нехай у нас є якийсь елемент бета, який в нормальному базисі має вигляд С1 на альфа плюс там С2 на альфа в степені Q плюс і так далі, плюс СМ на Q в степені альфа в степені Q в степені М мінус 1. Так, щоб мені було простіше, я вам тут почну ці коефіцієнти не з одиниці, а з нуля, щоб вони узгоджувалися із степенем Q. Це один, це так. Тобто, якщо ми запишемо бета у векторному вигляді, то як це буде викладати? Це 0, це 1 і так далі, це n-1. Тепер верхню частину піднесемо ліву і праву частину до степені Q. Бета в степені Q. Це 0 альфа плюс С1 альфа в степені Q плюс і так далі, плюс СМ мінус 1, Q в степені М мінус 1, альфа в степені Q в степені М мінус 1 в степені Q. Тепер згадаємо, що Q – це кількість елементів поля, і вона це означає, що Q має вигляд P в якійсь степені, де P – це характеристика поля. Тобто Q – це степінь характеристики. Піднесення до характеристики або до степені, що дорівнює характеристиці, або її степеню – це у полі операція лінійна. І ми тоді отримаємо перший доданок – це 0 альфа у степені Q плюс С1 альфа Q ще раз у степені Q плюс і так далі, плюс СМ мінус 1 альфа Q в степені М мінус 1, і все це в степені Q. Тепер ми можемо цей довод записати, як це 0 в степені Q на альфа в степені Q і так далі, і згадаємо, що це 0 з якого поля? З поля FQ. Тому це 0 в степені Q. Що це буде? Це 0. Це буде вирівняти. Це 0 на альфа в степені Q. Плюс. Тут аналогічно буде С1. Альфа буде в якій степені? Q квадрат. Плюс. І так далі. Плюс. І останній доданок буде СМ мінус 1 на альфа в степені Q в степені M. Але ж альфа у нас належить полю FQ в степені М, тому альфа в степені Q в степені М дорівнює
степені куб плюс С1 альфа в степені куб квадрат плюс і так далі. Передостанній додаток, отут, який я не написала, там буде С m-2 альфа в степені куб в степені m-1, а останній буде С m-1 альфа просто альфа. І якщо ми ось оцей вираз захочемо записати у векторному вигляді, тобто на першому місці коефіцієнт біля альфи, на другому біля альфа в степені ку і так далі, отак як зверху записано, то що ми отримаємо? На першому місці буде С m-1, на другому буде С0, С1 і так далі, і останній буде С m-2. Тобто дивіться, коли ми піднесли вектор до степені ку, що у нас відбулося з векторним поданням цього елементу? Циклічний зсув, да? Тобто підносити до квадрат, до степені ку у цьому базисі дуже зручно. Дуже зручно. Зокрема, як правило, такі базиси використовуються над полем характеристики 2, і там дуже зручно підносити до квадрату, да? Якщо ми розглядаємо поле над його простим підполем. Просто взяв, циклічний зсув зробили і все. От в таких випадках, коли ми заздалегідь знаємо, що нам треба буде часто виконувати операцію в полі піднесення до квадрату, ми будемо використовувати ось такий базис. Множити вектори у цьому базисі не дуже зручно, але можна підібрати цей нормальний базис так, щоб операція множення векторів була найменш затратною. Для цього використовується так званий нормальний оптимальний базис. Я зараз не буду розповідати, що таке нормальний оптимальний базис. Він існує не в кожному полі, він існує за певних умов. Це ви будете детальніше вивчати на наступний рік у додаткових розділах математики. Нормальний оптимальний базис. Тоді згадаєте, що часто серед нормальних базисів можна вибрати той, в якому найлегше всього множити. Найлегше не в плані простіше, а в плані затратності. Так, якщо сюди питань немає.